Відразу після виборів прем'єр Арсеній Яценюк та його уряд підуть у відставку. Цього вимагає закон. Новий кабінет міністрів формуватимуть вже нові люди в українському парламенті. Європейські реформи прем'єра мають бути продовжені. В новому уряді мають бути патріоти України, а керувати ними має той, хто не зрадить. Голосуйте за Народний фронт. Підтримайте народного прем'єра Арсенія Яценюка.